Олег Ляшко, Радикальна партія. Ініціатива про середньострокове і довгострокове планування бюджету абсолютно правильна. Подивіться, як планують бюджет у Європі, як планують бюджет у Сполучених Штатах і в багатьох інших розвинутих країнах. На 3, на 7, на 10 років уперед. Треба бачити стратегію. А коли у нас щороку формується бюджет, щоб у новорічну ніч під ялинку роздерибанити ресурси народу, і потім щороку це дерибанити і дерибанити, то для кого робиться цей бюджет? Для корупціонерів. А бюджет – це має бути інструментом економічного розвитку. Легендарний британський прем'єр Маргарет Тетчер казала: «Немає коштів державного бюджету, є кошти платників податків». Тому, коли планується освоєння так званих бюджетних коштів, кожен українець повинен розуміти, що влада ділить його кошти. І кожен українець повинен контролювати, як влада ділить його кошти. Чи мають сьогодні українці можливість контролювати використання бюджетних коштів? Ні. У нас кілька років нелегітимна Рахункова палата, яка відповідно до закону і до Конституції єдина, хто може контролювати законність освоєння бюджетних коштів. Отже, у нас кошти використовуються абсолютно безконтрольно. Тому я вимагаю від уряду негайно внести до Верховної Ради закон про зміни до бюджету і підвищити пенсії для мільйонів українських пенсіонерів. Перерахувати пенсії для пенсіонерів, які мають стаж по 30, по 40 років і отримують сьогодні копійчані пенсії, і підняти пенсію так звану соціальну, коли людина отримує 947 гривень, як на них прожити. Тому наша вимога: або уряд піднімає пенсії, або ми відправимо цей уряд у відставку. Від Народного фронту Унгурян, будь ласка.